Тяжко говорити і навіть повірити, що сьогодні ми вже маємо 1001 день від початку великої війни в Європі 21-му сторіччі, повномасштабного російського вторгнення в Україну. Це не та дата, яку хочеться відзначати. Тому ми будемо сьогодні відзначати інше. Сьогодні 1001 день протистояння людяності насильству, протистояння справедливості свавіллю. Дякую за сьогоднішню подію. Кожне слово, яке сьогодні звучало, я впевнена, відгукнулося б в кожному українському серці. Бо наші серця сьогодні зранені щоденними втратами, тривогою за близьких, але в той же час сповнені вірою, вірою в перемогу, добра над злом. Саме ця віра допомогла нам вистояти всі ці 1001 день і, впевнена, допоможе вистояти й далі. Чого хоче Україна зараз? Часто чую це запитання. Україна хоче бачити всіх своїх синів і дочок, яких ув'язнила чи викрала Росія, вдома. Україна хоче справедливого і тривалого миру, чиї принципи базуватимуться на засадах міжнародного права і принципів Організації Об'єднаних Націй. Україна прагне, щоб через її перемогу європейський континент і цілий світ стали безпечнішими і стабільнішими, вільними від безумного тоталітаризму та імперських зазіхань, які ламають порядок і гармонію. Дякую сердечно ще раз всім за сьогоднішню молитву і за матеріальну, гуманітарну та духовну підтримку, яку ми маємо від Святого Престолу, від Суверенного Мальтійського Ордену та Італійської Республіки. Незалежно від віросповідань, країн, національностей, людей доброї волі з усього світу, які зібралися тут, сьогодні єднає головне – нетолерування насильства і готовність йому протистояти. Сподіваюся, що святі слова про мир, спокій та зцілення, які сьогодні тут прозвучали, справдяться якнайскоріше. І добро переможе для України і всього небайдужого світу.